Вбивство сталося взимку у селі Ставки Рівненського району. 29-річний чоловік задушив на 30 років старшу односельчанку. Почалася сутичка. Ну як, я її вдарив раз. Чи сильно вона носила цей удар? Доволі сильно. Селяни вимагали, аби підозрюваного взяли під варту. Але правоохоронці мотивували, що не можуть, бо справу затягує прокурор. Вчора не погодив оголошення про підозру і не підготували документи, щоб скерувати їх до суду для обрання міри запобіжного заходу. Тоді Олександр Музичко пішов у кабінет до прокурора і влаштував там справжні розбірки із словесними образами та шарпаниною. Після цього у прокуратурі відкрили кримінальне провадження проти начальника Рівненського райвідділу міліції Ігоря Денисюка. Мовляв, у даній ситуації він жодних дій не прийняв. Працівники міліції лише спостерігали. Дісталося і тодішньому начальнику обласної міліції Дмитру Лазареву. Чоловік відразу позбувся посади. Від того дня пройшло вже більше півроку. Прокурор Андрій Тергоній працює на своїй посаді і далі. Ігор Денисюк також не звільнений. Нині перебуває у зоні АТО. Дмитра Лазарєва нещодавно люстрували. Олександр Музичко мертвий. А вбивця односельчанки, через якого нібито стався інцидент, на волі. Він отримав за вбивство з необережності 4 роки за ґратами. Але суд застосував до нього закон про амністію. Отож, у в'язницю чоловік не потрапив.